Хотів би поінформувати українське суспільство та український парламент про успішний перебіг візиту української урядової делегації до Сполучених Штатів, до Канади. Ви знаєте, що відбувся і відбувається перший українсько-американський бізнес-форум, на якому українському уряду вдалося досягти серйозного розуміння і підтримки з боку інвесторів української економіки. Так, це тільки перший крок, але це є надзвичайно важливий крок. В результаті цього візиту Україна отримала позитивну підтримку розвитку економіки. Сполучені Штати оцінили дуже високо реформи, які проведені в енергетичній сфері, і висловили підтримку діям уряду, скерованими на розвиток і диверсифікацію енергоджерел. Також Україна підписала зону вільної торгівлі з Канадою, що дасть можливість розвинути наші торгові стосунки, і Канада відкрила для України понад 90% свого ринку. Також Україна вчора підписала чи завершила підписання угоди про спільне використання повітряного простору зі Сполученими Штатами Америки, що суттєво вплине на розвиток цивільної авіації і здешевить цей ринок в Україні. Хотів би, завершуючи, сказати, що уряд України робить свою роботу, робить її успішно. Але я хотів би наголосити, що ми, як члени парламенту, спершу мали б подякувати нашим партнерам, які підтримують Україну, та цього тижня зробити також свою роботу, підтримати закони, які потрібні для реформування економіки України. Дякую.